Шановні друзі, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Шановні колеги, добрий день. Я прошу усіх вимкнути звук у себе, інакше ми не почуємо один одного. Вимкніть, будь ласка, у себе звук, і ми почнемо працювати. Дорогі друзі, слава Україні! Слава Героям слави! Слава нашим воїнам. Ми сьогодні зібралися, щоб поговорити про людину, про яку ми мали би говорити, можливо, щотижня, щомісяця. Однак ми не такі добре організовані, щоб вчасно і потрібна кількість годин була відведена нам, щоб ми могли про ці речі говорити. Те, що Михайло Грушевський зробив для української історії, я зробив для української мови. Такий підсумок своєї діяльності зробив відомий україніст, славіст, професор Юрій Володимирович Шевельов. Сьогодні не день народження Шевельова, але завтра день пам'яті. Саме завтра виповнюється 20 років, як нас покинув Юрій Володимирович. І в зв'язку з цим буде одна ремарка моя пізніше. Чому саме я на цьому наголошую, щоб ви зрозуміли. Фактично, Юрій Володимирович сам запрограмував, щоб ми через 20 років після того, як його не стане, зустрілися і поговорили про нього. А яка причина? Для того, щоб зрозуміти причину, я мушу вдатися до невеличкого есе спогаду. Це було в кінці серпня 1993 року. З професором Шевельовим мені довелося бути тоді у Румунії. Ми подорожували по українській Румунії, Південна Гуцульщина і Південна Буковина. Мешкали ми у готелі Сучава, у місті Сучава, але одного ранку, коли ми черговий раз мали виїхати у гори, в чергове село українське, дивитися, для чого це я скажу пізніше. Була злива, і ми виїхати не могли. І після сніданку Юрій Володимирович запропонував мені такий свій усний есей, який ви добре знаєте, але на той час він не був опублікований. Це про його недружбу або конфлікт з Романом Якобсоном. Він переповів мені цей великий нарис про свої зв'язки, про конфлікт, про причину цього конфлікту, ідеологічну причину, ніяка не міжособистісна. А потім говорить, оцей текст я віддав до сучасності. А тоді пам'ятаєте, що вже сучасність публікували в Україні. Головним редактором був світлої пам'яті Іван Михайлович Дзюба.
По паузі Юрій Володимирович сказав: але, мабуть, Дзюба не надрукує. Побоїться. Це його таке було бачення ще і збоку, і ззовні. Я випалив йому просто миттєво: не побоїться. Бо я відчував, який настрій у нас тут в Україні, що вже боятися перестали. І що це буде не опубліковано. Згодом так і сталося. Але ось тут далі найцікавіше, що розповів Юрій Володимирович. А він сказав: а ви знаєте, я написав спогади про своє життя. Це три томи. Увага! Три томи. Перший том – Україна, життя в Україні. Другий том – Європа. І третій – Америка. Але я написав заповіт, що ці спогади можуть бути опубліковані лише через 20 років після моєї смерті. Ось звідки та дата 20 років закладена була Шевельовим. Я вибухнув праведним гнівом і навів низку аргументів професорові про те, що у вас немає певності, що їх опублікують. У вас немає певності, що їх опублікують саме в такому тексті, як ви подаєте. Якщо Шевченка редагують і переписують, якщо Франка редагують і переписують, то звідки у вас впевненість, що там буде написано і так у надрукованих спогадах, як написали ви? Цей діалог його трохи заскочив. Тому що йому раптом відкрилося та реальність, яка може статися. Він нічого не став говорити. А по паузі лише зауважив: але ж ви знаєте, що в Америці живе чимало тих, кого я згадую, і їхніх дітей. І ці спогади можуть нашкодити людям. Я цього зробити не можу. На цьому ми припинили ці розмови. А невдовзі мені стало відомо, що Юрій Володимирович друкує таки ці спогади, тільки друкує двотомовик. І в першому томі подає час життя і обставини в Україні, а в другому томі подає час життя і обставини життя в Європі. А де ж третій том? Була в мене нагода з'ясувати у ближчих друзів, які ще були живі. Тоді, коли ще був і живий, і Юрій Володимирович. І тоді, коли його не стало, я це перевіряв. І дійшов до висновку, який підтверджений, що третій том спогадів, який стосується тривалого життя в Америці, від 52-го року і до кінця життя, на яких-небудь 50 років. Юрій Володимирович віддав тим, кому він міг доручити свою долю, і воно зберігається оці 20 років як недоторканне у банку. Не в архіві, а в банку.
Це все було проплачено наперед. Був визначений, хто відповідає за ці спогади. І от, на сьогодні мені відомо, що за ці спогади, за третій том, відповідає рідний син Григорія Костюка, літературознавця, друга молодості Юрія Володимировича. А тут ще одна деталь, що Теодор Костюк, Тодя Костюк, це єдиний похресник Юрія Володимировича. Він його хрестив, він його тримав на руках з маличку, і так він все життя, аж до дорослого життя, поки він став доктором науки, працює у астрофізиці, відома людина. От він відповідальний за ці спогади. Коли було сторіччя Юрія Володимировича Шевельова, я в Нью-Йорку зустрічався із Теодором Костюком на цій конференції, яка була присвячена сторіччю Юрія Володимировича. І Теодор Костюк це все підтвердив. Отже, сьогодні ми можемо сказати, що ми на порозі, коли, я думаю, невдовзі, можливо, за півроку, за рік, трохи більше, буде реалізований остаточно цей видавничий проєкт. Я, мене, мені і докуги. Юрій Шевельов, том перший, третій. Перший і другий опубліковані давніше, а третій том ми будемо чекати. Таким чином, саме це є нагодою, щоб ми сьогодні сказали, ну що ж, шкода, що немає професора з нами, але відкривається перспектива прочитати і побачити Шевельова у самоаналізі за його останні роки. А це роки були особливі, ви знаєте, це були роки потужної наукової творчості, потужної інтелектуальної діяльності. Я про неї кілька слів скажу. Таким чином, це те виправдання, чому ми зібралися сьогодні, і чому ми зреагували на прохання співробітників Інституту української мови таку зустріч провести. Про Юрія Володимировича Шевельова, що б ми не говорили, це буде лише часткове таке, окремими штрихами характеристика. Та зрештою і немає необхідності представляти цю особу, тому що це добре відомо, що це значний своїми працями, пам'ятний людськими зустрічами, рельєфний і доволі колоритний як особистість, і тим, і неповторний. Кожен знає його по-своєму, багато із присутніх тут, а тут є колеги, я бачу і польські колеги, і чеські колеги, і Норвегія, і з багатьох університетів України, з Академії наук, зустрічалися із Юрієм Шевельовим і мають свої враження від цих зустрічей. Професор прожив доволі тривале життя. Прожив, а не проіснував. Себто прожив доволі активно, хоча у спогадах підкреслює, і це вже самохарактеристика, що за першу парту сісти не прагнув. Тобто так він метафорично передає, що він не хотів тієї показної першості,
Але він справді був першим. Входив до керівництва Української вільної академії наук, двічі був президентом, був обраний, хоча знову ж таки не прагнув лідерства як такого. Але коли йдеться про мистецький український рух, то він фактично був його реальним керівником. Це той літературний мистецький рух, який був у часі проживання Юрія Володимировича у Німеччині від 44 до 40, по 49, до кінця 49 року він мешкав у Німеччині. І там він долучився і до створення спеціального видання, і до багатьох хороших речей. Але щоб не повертатися до німецького періоду і життя професора Шевельова, то я хочу сказати, що тоді, коли він працював уже у Мюнхені, в Українському вільному університеті, а це той університет, який був перенесений з Праги до Мюнхена, і там працював, і спершу мав тільки формат консультативно-заочного навчання, то там же Юрій Володимирович підготував оцю книжечку, можливо, ви побачите, нарис з сучасної української літературної мови. Оце те видання мюнхенське 51-го року, яке було. І ще я, шановні україністи і шановні славісти, я хочу показати унікальну працю, унікальне видання. Унікальне тому, що мало хто з вас її бачив, а тим більше тримав у руках. Я маю щастя мати один примірник цієї праці. Це головні правила українського правопису. Це правила, які укладені самим Шевельовим 1946 року. А цей примірник, який із руки Юрія Володимировича, із квартири його нью-йоркської, мені дістався, ще до того ж, це коректурний примірник, там, де Юрій Володимирович виправив усі недоладності набірників, які робили цю працю. Ви знаєте, що ці роки проживання в Німеччині були не просто складними, це були роки випробування, це були роки, коли втрачалася надія і знову відновлювалася, коли були великі втрати серед колег, серед друзів, земляків, коли виникла, пам'ятаєте, велика загадка. І всі були шоковані тим, що не стало такого видатного письменника, де здійснився, як Віктор Домонтович, ні, вірніше, В. Домонтович, Віктор Платонович Петров, який входив до ближчого кола Юрія Володимировича, коли фактично не було відомо, чи його викрали, чи він десь загинув, і це тривалий час так і зберігалося. Така таємниця і така невідомість. Це були тяжкі роки, але разом з тим це були роки, коли, як напише пізніше сам Юрій Володимирович, це був час його особистого романтизму, бо до цього він виростав насамперед як учень Балаховського в Харківському університеті, виростав як лінгвіст, виростав як лінгвостиліст,
брався за сучасну українську мову і зробив фактично розділ про простеречення в сучасній українській мові для для університетського курсу двотомовики. Пізніше був опублікований цей розділ 51-го року, але він був менше задіяний як літературний критик. І як літературознавець тут же в Німеччині, навпаки, він дуже багато зробив саме як літературознавець. Те, що він був уже стилістом, те, що він був уже і знавцем і добре підготовленим мовознавцем, це було тільки великим підґрунтям сильним і великим плюсом для того, щоб він розумів художній текст інакше. І щоб він цей текст усвідомлював як справді, як витвір словесного мистецтва. І саме з ідеєю національного органічного стилю, де мали би поєднатися, на думку Шевельова, от ті народні витоки, і пізніше він зрече цього, і високого мистецтва, європейські впливи, і рустикальність українська. І це все мало бути органічним, єдиним. То чому цій ідеї, осмислення цієї ідеї, дискутування навколо цього, він присвятив багато років життя. А ну, він ще багато роботи упродовж цих років життя у Німеччині. А те, що виходив часопис «Арка», це і сьогодні є тим виданням, яке показує неймовірне пульсування саме інтелектуальної і культурної думки в українській діаспорі. Це не були ті, хто схилили голови і опустили крила. Це були люди, які уміли йти проти течії, мислити проти течії і домагатися великих результатів у своїй художній творчості і у своїй мистецькій організаційній діяльності. Про це багато написав і докладно написав Юрій Володимирович Шевельов, але про це вже про арку і про ці часи є чимало сторінок і у спеціальній дисертації про Домонтовича Людмили Загорунько, яка робила цю дисертацію під керівництвом покійного Леоніда Миколайовича Новиченка. Так от, і тоді ж пані Людмила якраз дуже щільно контактувала із Юрієм Володимировичем Шевельовим. І я думаю, що частина отих напрямних і лінії аналізу і поглядів і оцінок були чи спровоковані, чи можливо і підказані самим Юрієм Володимировичем. Мені я мав щастя контактувати ближче із пані Юлією Загорунько, коли вона працювала над кандидатською, коли вона готувала цю кандидатську в Інституті літератури до захисту. І ці милі контакти я зараз відновлюю у пам'яті зміст наших розмов, якраз передають оту атмосферу піднесеного сприймання самого Шевельова. Мабуть, інакше і не могло бути. Я вам скажу таке, що мені просто в житті поталанило, що коли 26 серпня 1990 року на київську землю вступив вперше, після такої тривалої перерви, Юрій Володимирович Шевельов, то в аеропорту у Борисполі його зустрічав Віталій Макарович Русинівський і Павло Гриценко.
І з того моменту просто ну, мені дали таке долучення допомагати Юрію Володимировичу, щоб він адаптувався, бо наступного дня в нього була вже ота знаменита доповідь в Українському домі. Я думаю, що він ще не був тоді Українським домом, а ще був Вищим музеєм Леніна, але менше з тим, коли він сказав: любі друзі і шановні вороги. Ну, так звернутися міг собі дозволити не кожен. Це єдина доповідь на пленарному засіданні, яка переривалася кілька разів оплесками, і яка була, усі зрозуміли внутрішньо, вона була очікувана. Всі готувалися, щось має статися. І от цією постаттю, яка донесла ці нові думки, а це був перший, справді перший, революційний по суті, за задумом Конгрес україністів, оця доповідь показала, що у нас є лідери духовні нашої нації, у нас є люди, які здатні сказати чесне слово, і тоді вже пам'ятаєте, що стоячи тривалими оплесками нагородили цю доповідь Юрія Володимировича усі учасники, що були тут присутні. Пізніше мені довелося разом із Юрієм Володимировичем мати тісніші контакти, і тому частково те, про що я говорю, це висліти і безпосередніх таких наших і розмов, і контактів. Хоча я кажу, що я не претендую ні на що у плані взаємин із Юрієм Володимировичем. Хоча хочу сказати, що ці кілька, є у мене низка листів не опублікованих від професора Шевельова, але є кілька листів унікальних, про які я, можливо, скажу. Але найголовніше, вони настільки глибокі і настільки важливі для розуміння самого Шевельова, що я ще навіть боюся їх публікувати. Ну, але то інша справа. Так от, Німеччина, після Німеччини Юрій Володимирович був запрошений до Швеції, до університету в Люнді, і ці роки роботи у Люнді стали надзвичайно плідними, важливими. І ви знаєте, що саме тут була завершена монографія про слов'янський числівник, про походження слов'янського числівника. Монографія, яка тривалий час фахівцями з історії числівника в Україні просто не була зауважена, і це на шкоду нам було. В цей же час Юрій Володимирович завершив ту працю, яка пізніше відкриє для нього друге дихання. Це вже було після того, як у нього було галичина в історії формування української літературної мови, що в нього були десятки статей. Але оця робота, яка була зроблена в Швеції, вона ще не була опублікована, але тільки підготовлена. Це була революція для нього самого. До речі, я хочу сказати, що Юрій Володимирович не раз боявся Юрія Шевельова. Він боявся сам себе.
тому що працює, досліджує, зводить докупи різні факти, вишукує ці факти. І раптом вибудовані в один ряд ці факти аж його бентежать. Наскільки вони промовисті і наскільки вони сильні. От він чи не вперше злякався тоді, коли, завершивши читати ще у Харкові, в Харківському університеті, завершивши читати спецкурс про 18 століття в історії української літературної мови, раптом прийшов до висновку, яким же було чорним це століття, і яким воно було несприятливим для розвитку української мови, і скільки у цьому столітті було різноманітних заборон, кроків супроти України. Що коли виставлено було це все в один ряд, він злякався. І він записав, що я злякався навіть прямих переслідувань, тому що це був 39-й рік. Що могли бути репресії проти нього, хоча він лише досліджував факти. Отак Шевельов злякався Шевельова. Тих фактів, які були в його розпорядженні. У Швеції він злякався вдруге, коли він дослідив історію формування білоруської мови. І коли стало зрозуміло, що концепція шахмат розсипається цілковито. Концепція про існування давньоруської єдиної, триєдиної, що і зараз Путін використовує у боротьбі проти України, триєдиної мови. Ще у 52-му році Шевельов у системі аргументів, розглядаючи історію білоруської мови, прийшов до висновку, що ця концепція себе пережила. Це дуже важливо нам, і україністам, і білорусистам знати, тому що ми сьогодні захоплюємося вторинними, а то й третинними публікаціями про три братні народи, про єдину колиску, ецетера, ецетера. А насправді про ці речі 70 років тому, рівно 70 років, уже було сказано. Коли на запрошенні в 52-му році Романа Якобсона Юрій Шевельов потрапив до Америки, і потрапив до Гарвардського університету і показав цю роботу, то тут і починається, хоча Шевельов був дуже вдячний Якобсону за те, що він зробив, Якобсон тоді зробив неймовірне. Шевельов переїздив до Америки із дуже хворою старою матір'ю. А це було практично неможливо. І тільки впливові ще Якобсона, тоді метра американської славістики, допомогло це зробити. Це усвідомлював Юрій Володимирович. Але коли зайшлося про позицію чисто наукову, то Шевельов залишився
незворушним. І це стало основою глибинного ідеологічного протистояння. Протистояння, яке завершилося тим, що Шевельов змушений був виїхати з Гарварду, змінити місце роботи і приїхати до Нью-Йорка і до Колумбійського університету, де працював до виходу на пенсію заслужений відпочинок, і де він написав свої важливі роботи. Як переповідав Юрій Володимирович, це і він частину цієї інформації опублікував у тому нарисі про свої відносини із Якобсоном, то Якобсон категорично не тільки не прийняв цієї концепції, а він сказав, що цього друкувати не можна. Тобто він йому фактично заборонив це друкувати. На що Юрій Володимирович поступив так, як вважав за потрібне. Він це надрукував і він дотримувався цієї позиції. Він дорого заплатив за це. Його цькували в серед американських славістів. Було і таке, що на одному із з'їздів славістів йому заборонили практично виходити і читати свою доповідь. Це драстична ситуація. Юрій Володимирович через це все перейшов. Він працював на науку, і він працював так, як мало хто з відомих славістів свого часу, славістів першого ряду. Хто такий в Америці Шевельов? У 50-ті роки. Людина, яка має лише етат, тобто навантаження в Колумбійському університеті. Громадський діяч, інше, але це не рятує. Людина, яка не має зв'язків у політичних колах. Людина, яка не має зв'язків у чисто національному українському середовищі, яке на той час було дуже неоднорідне. Він мав лише одне. Він мав ідею, ідеологеми, що треба для славістики і що треба робити. І він бачив, як це можна робити. І він робить практично неймовірно. Він готує історичну фонологію ростов'янської мови. Перед історією фонологічних систем та слов'янських мов. Але не в цьому його була сила, а в тому, що він як дослідник, системник, людина, що мислить системно, він розумів одне. Якщо далі і стверджувати навіть, що українська мова постала на ґрунті діалектів праслов'янської мови, недавньоруської, праслов'янської мови, від кінця VI століття, і тягти історію української мови упродовж століть, то цього буде недостатньо. Треба глянути на весь слов'янський контекст. А чи міг він це зробити? Не могла зробити одна людина. І він робить так. Він формує оцю базу про праслов'янську фонологічну систему,
І далі уже робить те, про що ми, українці, на превеликий жаль, забуваємо нагадати. Він стає фактично інтегратором і організатором міжнародного славістичного проєкту, не маючи ні фінансової підтримки додаткової, не маючи фактично якихось доручень від Міжнародного комітету славістів, нічого цього не маючи, маючи лише ідею і бажання зробити. Він починає працювати із провідними славістами кожної слов'янської країни. І знаходить зволенців, людей, які розуміли значення ідеї Шевельова і які підтримали. І що ж ми маємо в результаті? Ми маємо на сьогодні стан такий. Більшість слов'янських мов мають сьогодні свої історичні фонології, зроблені більш-менш за єдиним планом. І тому зіставні між собою. Тобто їх можна зіставляти інформацію. Тобто ідея Шевельова про те, щоб прочитати українську чи будь-яку іншу слов'янську мову на тлі інших слов'янських мов здобувала поступово, крок за кроком, своє життя, ожиттєвлювалося. І тому ми маємо історичну фонологію здійснила Штібер. Ми маємо історичну фонологію, тоді тільки-но сказав, і що вона виформовується. Але ж вона мала свою історію. Македонської мови. Македонської. Страшенно не огиналися македонці робити. Вони боялися її робити. І тільки наполягання, постійні наполягання Шевельова. І тільки його авторитет чисто науковий. І тільки його уміння дипломатично розв'язувати багато питань. Дали змогу переконати македонського провідного вченого. Я хочу, щоб не помилитися. Божидара Відоєцького, який допоміг йому вийти на Блаже Конеського. І от Блаже Конеський з допомогою Відоєцького зробили цю історичну фонологію македонської мови. А Павле Івіч зробив історичну фонологію сербської мови. І отак крок за кроком ми сьогодні маємо історичну чеської мови, словацької мови, словенської мови. Маємо уже поза цим проєктом, але все одно ми маємо її, історичну фонологію. Довший час болгари огиналися, не хотіли робити. Вони протестували, чому є історична фонологія македонської мови, що так не може бути. Але Іван Кочев, світлої пам'яті, пізніше вже, десь років 10 тому, завершив цю роботу і опублікував. Була підготовлена, не знайшлося в Білорусі нікого, хто би взявся робити історичну фонологію білоруської мови. І тому Пол Векслер, учень і близька людина
Шевельова там у Сполучених Штатах, узявся за цю роботу, і сьогодні така історична фонологія білоруської мови з першого англійської етері білоруської мови опублікована. Я хочу цим підкреслити одне. Потужний організаційний організаторський талант, організаційні заходи, реалізовані Шевельовим, дали свій небачений результат. А те, що сам Юрій Володимирович написав велику історичну фонологію української мови, і те, що ми сьогодні маємо її відомий вам, ну, отака невеличка книжечка на 1000 сторінок, історична фонологія української мови у перекладі Сергія Вакуленка і Андрія Даниленка, видання акта у його рідному Харкові. Це само собою зрозуміло. Ми бачимо, наскільки це потужна праця, і раптом ми себе ловимо на думці. Ну, стоп. А якщо вона вже є, то ми вже маємо заспокоїтись. Ця ніби сторінка вже перегорнута, прочитана і таке інше. Ба ні. По-перше, це історична фонологія. Фонологія. Це не те саме, що історична фонетика. І хоча ми знаємо, що майже в той же час, як історична фонологія української мови, Шевельова англійської мови в Гейдельберзі готувалася до друку, в Києві готувалася до друку історія української мови, том фонетика. Я звертаю вашу увагу, шановні колеги, на один дуже цікавий момент із листування професора Шевельова і професора Горбача, як оцінює оце і таке ніби дистантне конкурування у цій галузі. Хоча це зовсім не конкуренція була, тому що об'єкти не 100% накладаються, об'єкти відмінні. Але Юрій Володимирович пише до Олекса Горбача у Франкфурт над Майном із Америки, що я вичитую історичну фонологію. Справа дуже тяжка, тому що я перевіряю кожен факт. Іде дуже і дуже повільно. Імовірно, у Києві швидше опублікують свою історію мови. І от далі оцінка, як бачилося Шевельову звідти здалека, стан речей в Україні. Даючи високу оцінку, об'єктивну, високу оцінку, як фахівцеві, професорові Михайлові Андрійовичу Жовтобриху, Шевельов водночас пише, але він в наморднику багато не скаже. Це означало, що він розумів, що якщо чогось не зможе сказати у своїй праці Михайло Андрійович Жовтобрюх, то не тому, що він цього не бачив, і не тому, що він цього не розуміє, а тому, що він загнузданий, він намордник, йому не дають дихати. І це справді було так. І коли ми тепер перечитаємо вступний розділ до історії української мови і перед історією викладену в українській версії київських вчених і у Юрія Володимировича Шевельова, то ми побачимо,
відмінність, глибоку методологічну відмінність. Зрештою, я хочу нагадати, коли свого часу писав свою роботу питання походження української мови, учитель Юрій Володимирович Шевельова Булаховський, то і знаючи позицію Булаховського, ми знаходимо зразки наукової езопової мови, коли Булаховський не міг сказати того, що він хотів би сказати. І не міг сказати і того, що уже у найдавніших пам'ятках східнослов'янських, які дійшли до нас, риси українські проступають чітко. А він тоді як писав? А він писав, імовірно, це помилково. Він не міг обійти факту існування, але він не міг сказати про те, що це вже те, що справді було, тому що це перекреслювало би концепцію Шахматова, яка була пані мною, яку не можна було торкати. Таким чином, ми бачимо величезний внесок Юрія Володимировича у розбудову українського історичного мовознавства. Дуже цікаво зауважити, що Юрій Володимирович як системник, я підкреслюю, як системник, який об'єкт намагався подати у цілості, у зв'язках оцих складників усіх елементів. Так от, як системник, він сам і писав про те, що фонологія, можливо, найбільше надається на системне представлення. Тому що, можливо, найбільше ми маємо там одиниць 50, ми маємо комбінаторику їхню і все інше, але це так чи інакше поле вичерпуване, поле одиниць. І тому ми можемо простежити, так, але це йдеться про фонеми, але не про звукотипи, не про реалізацію, не про варіантність їхню, просторову і так далі. Тобто Шевельов, давши нам інструмент фонологічний і створивши основу, він штовхає нас далі до того, щоб ми перейшли до наступного ще етапу, до фонетичного. Фонетичного. Чого у цій фонології немає. Чи точніше буде сказати так, присутні дуже дозовано у невеличких лише проявах. Історик Шевельов, який вибудував цілісну концепцію походження історії української мови, і який показав, скільки у цьому напрямі ще ми зобов'язані зробити, не обмежувався лише історією умовно формальною. Він бачив історію у кількох вимірах. Історія у вимірі соціальному, соціокультурному. Історія у вимірах окремих текстів. Так от, сам Шевельов досліджував тексти різні. Від мікротекстів, написи там на Христі Єфросинії Полоцької, не написи, а на Реїна, пам'ятаєте, і т.д. Тобто це ніби окремі образки. Хоча це далеко не є оті
Ну, як він, я мушу глянути у. Це не були, ну, оті любов до окремих фактів задля самих мовних фактів. А це було бачення через ці мовні факти ширше і розуміння значимості цих фактів. Так от, Шевелюк, крім всього іншого, докладно опрацьовував самі тексти пам'яток. Опрацьовував стародруки, опрацьовував новодруки. І він розумів значення цих текстів і текстових реалізацій. Тому для нього питання історії мови обов'язково включало і історію, і те, що ми називаємо історією літературної мови. Тобто історія в текстах, а не тільки історія в структурі. І він, як філолог, справжній філолог, широкий філолог, бачив різні прояви цих текстів. Я хочу сказати, що ми інколи, читаючи навіть спогади Шевельова, окремі статті його, і так пробігаємо і зашвидко читаємо його. Хоча треба було би застановлятися, можливо, ну, частіше робити зупинку і думати. Ну, скажімо, пише Юрій Володимирович про Шевченка. В одній тільки фразі Шевельова про те, що ключем для розуміння місця Шевченка в історії літературної мови є розуміння його семантичної варіантності. А ми про що з вами весь час читаємо і пишемо? Про формальну варіантність, про наявність тих чи інших елементів чисто формальних. А він каже семантично. І він підкреслює, що Шевченко напрочуд динамічний щодо семантики. Він дуже мінливий. І це він підкреслює у кількох місцях, то в спогадах, то принагідно в іншому місці. Це взагалі унікальна здатність кинути отак ідею фантастично важливу і ідею, яка в україністиці не реалізована. Ну що ми маємо двотомовий словник українських творів Шевченка і двотомовик російських творів Шевченка? Але ж ми семасіологічного попереднього аналізу та ще з позицій художнього дискурсу не проводили. І тому є диво дивесні, там такі є речі, перли. Не буду на цьому зупинятися. Я лише хочу сказати, що у цьому питанні я цілковито солідарний із професором Шевельовим, що треба повернутися до семантики і художньої семантики. Слова, фрази у творах Шевченка. Так от, я хочу сказати про те, що через тексти Шевельов бачив виформування, цілісне виформування і рух мови або в напрямку її розвитку, або у напрямку, коли ми маємо елементи деградації мови на тому чи на тому етапі.
Але не менше значення Юрій Володимирович надавав соціальній зумовленості, соціальній характеристиці мови. І його фантастична за своїм задумом праця «Українська мова першої половини ХХ століття, роки 940-й стан і статус» фантастична, тому що це не лише характеристика стану мови, це розпрацювання методології сучасної соціолінгвістики. Саме методології. Коли ми бачимо факти залежності розвитку структури від сфер застосування, використання мови. І у кількох місцях, навіть характеризуючи стан української мови кінця 30-х і перед 40-ми роками, Юрій Володимирович зазначає, що ми маємо відсутність термінології і текстів, і називає низку сфер, де ці тексти мали би бути, якби українська мова була би повноформатно представлена. Оця недоформатованість української літературної мови, неповнота української літературної мови на попередніх етапах – це той ключ, який має бути використаний нами, коли ми характеризуємо стан української мови сьогодні. Ми у період постколоніальний маємо ситуацію неповноти, я б сказав би, брутальної неповноти використання української мови в українському соціумі. Тому що низка тих сфер виробництва, інтелектуальної діяльності, творчості наукової не була зайнята, вірніше, туди не пройшла, не проникла українська мова, а відповідно немає тих текстів, а відповідно немає тих вербальних засобів, немає термінології. І так формувалася оця ідея ущербності української мови. Ми не хочемо визнавати, що українська мова сьогодні ще недоформована. Не хочемо, тому що це суперечить нашим патріотичним поглядам. Але патріотизм і істина не завжди суголосні. На сьогодні ми маємо просто чітко усвідомити. Я просив і наших соціолінгвістів, складіть перелік, де наші зони функціональні є менш розвинені, де уражені, а де зовсім відсутні. Згадаємо 90-ті роки початку. Як сміялися, як намагалися принизити нас, коли говорили про те, що, бачите, вони хочуть мати свою військову лексику. А сьогодні є армія, сьогодні є лексика, сьогодні є крок за кроком входження української мови у мілітарну сферу, і сьогодні є наші захисники нашої держави. Це один приклад цього. Важка промисловість, авіапромисловість, автотранспорт, маса сфер народного господарства, а відповідно і підготування кадрів для цих сфер господарства, хіба були представлені українською мовою? Ні. То звідки ж візьметься термінологія?
Звідки візьметься оця повнота української мови? Звичайно, ми маємо усвідомлювати, що цей процес тривалий. Він не може бути реалізований відразу, але в нас має бути тверда, чітко визначена ідеологія. Ми маємо бачити, у який спосіб має рухатися розвиток української мови уже в 21 столітті. А на це звертаю увагу у своїй цій класичній праці «Стан і статус» Юрій Володимирович Шевельов на методологію. Тобто Шевельова ми маємо читати як на рівні фактографії, оцінок, так і методології. Це різні підходи, це різні речі. І ми мусимо бачити, наскільки він потужний як методолог. Методолог, він бачить і прагне повноти дослідження, історичного підходу, соціального зв'язку із соціумом, зв'язку з культурою. І ось у цій повноті він і оцінював, і описував українську мову. Сьогодні, на превеликий жаль, коли Харків, наш Харків люблений, дуже і дуже понівечений, сьогодні мала би ця зустріч, можливо, бути і ширше, і за участю Харкова. Але я вірю, що так, як і українська мова, через бездержавність, через малоросійство, через кочубеївщину, але вона піднімається і весь час іде далі і далі і утверджується, так і в Харкові буде все зроблено, щоб ми наступні зустрічі там могли проводити. Таким чином, шановні колеги, величезна спадщина професора Шевельова, яка налічує на сьогодні, я думаю, вже понад 1000 одиниць друкованих, а серед них такі невеличкі одинички, як до 1000 сторінок і більше. Це не спадщина історична. Це наше сьогодення. І нам треба лише навчитися його читати. Наведу один лише приклад. Світлої пам'яті професор Грищенко Арнольд Панасович, коли побачив в моїх руках я вже вам показував цю книжку «Сучасна українська мова», і я йому дав користуватися, то він сказав, що це у плані методики унікальна робота. Вона надає можливість ефективно навчати української мови. Ефективно навчати. Під кінець, можливо, своєї не зовсім свого логічного викладу, я хочу лише нагадати кілька таких моментів, які потрібно пам'ятати. Перше, на сьогодні Шевельов повертається. Ось символічна фотографія. Шевельов повертається. Ну, це фотографія трошки видозмінена. Повна фотографія має інший вигляд, бо там ще є герої, але це обрізали ми, і ми зробили таку фотографію. Це тоді ж
29 серпня, була 1990 року, була екскурсія у Переяслав-Хмельницький. І це в скансені Переяславського етнографічного музею. Ішли ми по дорозі вдвох із Шевельовим, і добрі люди сфотографували. І ця фотографія мені сподобалася, бо вона є фотографією символом. Шевельов повертається. Зрештою, після того, як перестали цькувати в Україні Шевельова, Шевельов ніколи і не покидав Україну. І тут я хочу нагадати, що у нас в Україні вже є коло людей, які багато зробили для того, щоб праці професора Шевельова доходили до широкого кола. Тут багато зробила і професор Лариса Масенко, і професор Тарновецька Ткач Людмила. Ну, цю книжку підготував Любомир Белей. Величезну працю зробили харківські дослідники Сергій Вакуленко та нью-йорксько-харківський дослідник Андрій Дариленко, зробивши переклади історичної фонології української мови. Багато робить зараз Катерина Каруник. Це у галузі мовознавства. Свого часу багато зробив би Роман Корогоцький, і його видання, оце видання, пам'ятаєте, унікальне, воно служить як пороги і Запоріжжя, ну і передок різного часу збірок третіх сторожних для дітей і інших. Це вже літературознавчі праці, так зрештою, як і видання Юрія Володимировича про праці потрібні націоналізм і денаціоналізація, і ну наскільки вони сьогодні актуальні, ви самі розумієте. Або підготовлений Шевельовим до видання Куліш, Байда і Козаки. Це все фундаментальні праці, які кличуть до того, щоб ми їх досліджували, щоб ми їх брали до уваги і працювали з ними. Шевельов до кінця не прочитаний. Шевельов до кінця не використаний. І мені видається, що і оце коло знавців Шевельова, і видавців Шевельова, і ті дуже важливі кроки, що зроблено у Харкові, це відкриття меморіальної дошки, потім, ви знаєте, вона була знищена, потім таки відновлена. Я зв'язався із харків'янами. Просив їх, я хотів, щоб я мав інформацію і вам міг повідомити. А чи зараз на оцій же на будинку, де жив Шевельов, збереглася меморіальна дошка? І чи уцілів цей будинок? Мені вчора сказали, так, до сьогодні він ще уцілів. І будемо мати надію, що сил цих немає, такі, які би зруйнували би. Ну і хочу ще сказати, що від 2019 року триває суперпроєкт видавця і мецената Олександра Савчука, багатьох письменників про перетворення, спрямовано на перетворення квартири Шевельова у квартиру-музей. Але не просто музей, як музей, де виставлені речі, а як, бо сам Юрій Володимирович якраз до музеїв і до мистецтва ставився дуже своєрідно.
я можу це потвердити, і чимало фактів я ну, таких знаю. Але своєрідні ставлення в тому, що це має все діяти, це має все працювати. Так, і ця квартира музей запланована так, що вона буде працювати як центр, як осердя діяльності письменників Харкова. Письменників і, думаю, і дослідників, зокрема, і творчості самого Шевельова. І на вулиці Сумській, 17, якраз це усе зараз відбувається. Ми можемо сказати, що Шевельов повертається, Шевельов з нами, ми працюємо із Шевельом. Той, звичайно, хто завдає собі труду працювати. А той, хто хоче здобути особливий імпульс від мовного естетизму, Шевельова, ну то той є, їй же Бог, завжди буде увечері 2, 3, 5 сторіночок спогадів Шевельова перечитувати. Ну, так уже вміло написано. І я б сказав би, от я даю цьому визначення, це густе письмо. Тобто письмо, коли скільки там думок у мінімальному тексті і скільки ще додаткових зв'язків від цього тексту йде в різнобіч, я просто дивуюся. А це, я вам скажу, чому. Шевельов, на моє глибоке переконання, це особистість гіперпедант. Він настільки докладно готувався до кожного акту, що він мав зробити, що він мав відбути. Я можу це засвідчити на прикладах, як ми готувалися до поїздки в Румунію. А чому він хотів в Румунію? Та тому, що він знав із наукової літератури, що архітектура українських церков Румунії, яка занесена, ці твори архітектурні, є здобутком ЮНЕСКО, мають ту особливість, що вони мають малювання і на зовнішніх стінах, не тільки внутрішній інтер'єр, розмальовані стіни, а й повністю від верху майже донизу розмальовано чинами і таке інше. І там же дуже багато мішаниною староукраїнською і церковнослов'янською написи йдуть. Так, як у самих у церквах всередині, підписи під цими під малюваннями. Він про це знав, але він хотів сам переконатися. І тому, коли була така найменша нагода, самому все побачити. Ми поїхали з ним до Галича, дякуючи нашим колегам з Івано-Франківська, професору Кононенкові, професору Лисюкові, доценту Бігусякові. Ми побували у Галичі. А він, коли ми підійшли до церкви Пантелеймона, він каже: «Ану, покажіть мені, будь ласка, оту частинку, де є напис». І цитує напис. І ми шукаємо зверху, там на карнизі є напис. Він про нього знав. Він знав до поїздки і хотів лише переконатися. Так само, як він, пишучи статтю про Миколу Ге,
і Шевченка наполягає на тому, щоб ми поїхали подивилися і хутір де. І Лариса Терентьівна Басенко і своїм синком. Я і Шевельов разом ми супроводжували Юрія Володимировича. Ми поїхали і бачили місце, де творив Микола Ге. Ну, а звичайно, зрозуміти оцю і саму ідею, що в Шевченка він досліджував, розпинають Христа і розпинають його серед розбійників. І оцей сюжет Христос і розбійники, цей сюжет, який проходить через світове мистецтво. Так от, він же ж відтворений на багатьох полотнах. І Юрій Володимирович мені пише листа: а чи не могли б ми поїхати з вами до Одеси і подивитися картину Караваджо «Взяття Христа під варту»? І ми кілька місяців ведемо підготування цієї акції, і такими їдемо, і такими бачимо, і такими ходимо кілька днів туди. І нам відкривають навіть уже у так званий музейний день, коли немає відвідувачів, але бачить, яка людина приїхала і дивиться цю картину. Цю картину. Все інше цікаво, він має для нього значення, але він хоче цю картину подивитися. І таких деталей, які говорять про те, що ніщо, що є у працях Шевельова, не є якимось випадковим чи побіжним, можна наводити сотні. Це все продумано. Це все скрупульозно збирано, систематизовано. Тому не випадково. Де б не був Юрій Володимирович, він намагався максимально контактувати з людьми, максимально зв'язуватися, бути у різних місцях, де пов'язані із діяльністю тих чи інших людей, для нього знаково. Не випадково і те, що коли ми були, ну, скажімо, на другому конгресі МАУ у Львові, то коло ну, відвідин було надзвичайно широке. Це Чернівецький університет, цей Кам'янець-Подільський, тоді Педінститут, тепер університет, це і Хотин. Це і Румунське, і Підкарпаття, це і Івано-Франківщина, це і Золоте Кільце на Франківщині. Тобто він хотів це все бачити. І він був ненаситний у пізнанні. Йому все хотілося бачити. І він хотів контактувати. І він відгукувався, коли його прошено на гостину, і тоді переповідав і коментував із піднесенням, і коментував із позитивом. І як він відвідував родину Шеребецького Євгена, і як він відвідував у Харкові і їздив із Євгеном Жеребецьким до Харкова, кого він в Одесі відвідував, кого він відвідував в інших містах, як він Людмилу Ткач відвідував, ми були на гостині. Але потім це все у нього імпульсувало додатковими асоціаціями, питаннями, а як оце, а як інше, у якихось 90 років він був страшенно молодий. І він був настільки захоплений життям,
що просто дивуєшся. Ну, а коли він так, не для, я кажу, у нього є, не для дітей. Так от, коли він не для дітей, але мені все-таки розповів про те, що коли йому було далеко за 80, а він поліз на гору, а саме на одну із пірамід у Південній Америці. Але коли він піднімався вгору, то йому легко було, а спуститись він не може. І він знав про те, що він не зможе спуститися. Правда, там була служба, гелікоптером знімали отаких юнаків і юнок із тих таких висот. Але його ніщо не зупиняло. Ніщо. І десятки питань, десятки різних прохань, таких щодо літератури, щодо якихось фактів, які їм потрібно, фактично йшли до кінця. Але, Юрій Володимирович, я завершую, хочу лише одне сказати. Це такий, ніби я намалював образ трошки ніби ідеальний, такий м'який, приємний у спілкуванні, далеко не завжди і далеко не з усіма. І я навіть бачив, був свідком, як він міг бути упертим із одного слова. І коли головний редактор журналу «Українська мова» не поступався, не хотів поступитися, щодо зміни, а йшлося, а це було в моїй присутності, а йшлося про слово тяглість. Ми тепер усі звикли. Але був час, коли цього слова не було. Так от я знаю, коли в українському, під, ну, не нашому, тутешньому просторі друкованому це з'явилось від статті Шевельова у журналі «Мовознавство». Я знаю, як я йому замовив статтю до книжки про Костянтина Михальчука, бо він раніше писав, і він мені дає телеграму, що я не можу виконати. Бо в Нью-Йорку тієї статті, за якою я маю перевірити цитати, немає. А я вже прошу, щоб він не надіслав. Я йому тоді телефонував, і ми домовлялися, і ми продовжили час, і він поїхав до Вашингтону і у Конгресовій бібліотеці перевірив і після того надіслав мені ту статтю. Вона опублікована. Ось модель ставлення до роботи і до того, що досліджує. Сумі ми маємо видатного вченого, україністом, славістом, гідного продовжувача традицій Потибні, Булаховського, Харківської школи, творця окремої традиції, який багато зробив для пізнання української мови, поширення, піднесення авторитету цієї мови у всесвітовому славістичному просторі. Оце якщо дуже коротко, то це буде на цьому крапка. А тепер питання, прошу. Якщо дозволите, Тетяна Гуцуляк із Чернівців. Я маю питання від Людмили Ткач.
передати вітання особисто вам, Павле Юхимовичу, і всім учасникам цієї цікавої лекції від пані Людмили Олександрівни. Вона, на жаль, з певних причин не змогла бути присутньою. От, але ви згадували про те, що справді Шевельов побував у Чернівцях, і це відбулося завдяки ініціативі і наполегливості тоді Людмили Терновецької Ткач і Оксани Івасюк. І у вересні 93-го року Юрій Шевельов побував у Чернівецькому університеті. Він прочитав цікаву лекцію для студентів, третьокурсників, і цією студенткою, третьокурсницею була і я тоді. У моєму записничку такого салатового кольору зберігся запис, де записано небагато, але записано про те, що Шевельов нам читав тоді про творчість Тараса Шевченка. От. Я вже, на жаль, не пригадую конкретики тієї зустрічі, але мені запам'ятався дуже інтелігентний чоловік. Ми до того часу жодного разу, мабуть, не бачили в стінах нашого університету закордонного професора, а нам представили, що це професор з Нью-Йорка, з Колумбійського університету, і це була для нас дивина. Я цілком погоджуюся з вашими словами, Павле Юхимовичу, що Шевельов повертається до нас. І завдяки таким лекціям, як ваша сьогоднішня лекція, ми готові зустріти його, ми готові сприймати його ідеї, ми готові сприймати його наукові праці, бо ми готові з ними йти до студентів на лекції, ми готові використовувати їх в своїх наукових працях. От, в курсових роботах наші студенти часто цитують праці Шевельова. От, і хочу сказати, що тоді у Чернівцях в 90-х роках побачили вперше перевидання праці Юрія Шевельова, це традиції, інноваторство в лексиці і стилістиці Івана Котляревського. В 98-му році було перевидано окремою книжечкою, а потім «Українська мова стала і статус» теж окремою книгою було перевидано. От, звичайно, що зараз ми маємо уже двотомне видання, повне видання, ну, наскільки воно може бути повне видання його найбільш таких примітних праць. Але тоді, в 90-х роках, ми вже в Чернівецькому університеті використовували ось ці названі мною праці. Хочу ще раз подякувати вам, Павле Юхимовичу, і передати вітання від Людмили Ткач. Спасибі. Користуючись нагодою, я хочу сказати, що тоді справді Людмила Терновецька, Людмила Олександровна Терновецька, вона була не тільки захоплена Шевельовим, а вона практично реалізовувала оцю ідею донесення ідеї Шевельова. І ми тоді відвідували і гостилися у родині Людмили Олександрівни. І тоді ж ми були у Івасюків вдома, і батько Володимира Івасюка приймав нас, родина. Знаєте, для Юрія Володимировича це отакий контакт був, ну, не надзвичайно додавав сили. І не випадково тоді, що саме у Чернівцях, між іншим, і от ми не звикли до того, коли ми говоримо, що оце церква Юрія, а це церква там Святої Ганни. Але щоб була церква одночасно і Юрія, і Юрія, і по імені матері Шевельова, церква на церкві. Це унікально. Це тільки в Чернівцях є така церква на виїзді з Чернівець святого Георгія Побідоносця і святої Варвари, мати Варвара. Але щоб до Варвари потрапити, то треба сходами бічними піднятися, і фактично ми на куполі Георгія Побідоносця
перебуваємо ще в одній церкві Святої Варвари. Ну, це таке було відкриття для Юрія Володимировича. Ну, це ж треба, щоб і в честь мого патрона, і в честь патрона моєї матері, а він, до речі, був люблячим сином, ну, і, знаєте, така ніжність, чисто людська, ну, відчувалося, коли він про матір говорив. І, до речі, він же жив далеко вже в іншому місті, але 50 років, увага, нотабене, 50 років він сплачував ренту за місце на кладовищі біля своєї матері, щоб бути похованим там. Бо він умер через 50 років після своєї матері. Але це місце, що там було, він проплачував. Він мені це розповідав. Я кажу, а як це ви робите? А він каже, у нас є такі служби, які це все роблять. Ну і цілу систему розповів. Але це сам по собі факт унікальний. І так все сталося, як він і заповідав. І, до речі, уже, ну, відходячи в інший світ, а там були якраз люди, українці, трійко при ньому, жінки, то він весь час, ну, елементи марення, він каже, а чи купили квитки до Харкова? Чи купили квитки до Харкова? Він жив цим. І оцей елемент жив у ньому. Ну, це речі, звичайно, унікальні. Так що це теж я з приємністю згадую ту поїздку до Чернівець. І я з приємністю згадую ту оцінку Юрія Володимировича. Ну, як він це все сприймав, і як оця щирість господарів, доцентів, професорів університету і студентів його теж підносило. Так що дякую і прошу вітати всіх колег. Прошу ще, хто хоче, власне, про Шевельова. Лідія Павлівна, прошу вас. Я бачу, що ви руці лапки. Дуже дякую. Шановний Павло Єхимович, шановні колеги, я щиро дякую доповідачеві за ці неймовірно цікаві спогади про Юрія Шевельова, за висловлені міркування, які спонукають до роздумів, і хоча йдеться про науковий дискурс, водночас викликають і почуття, і емоції. Мені, присутній тут Оксані Васильівні Баскононенко, пощастило спілкуватися з Юрієм Шевельовим улітку 1992 року, коли він приїхав до Києва, щоб виступити перед слухачами Міжнародної школи україністики, де ми, тоді молоді викладачі Київського національного університету імені Тараса Шевченка, навчали української мови американців, канадійців, австралійців, поляків, українського походження. І так сталося тоді, пригадую, що у своїй лекції і про мову Григорія Сковороди, яке мене тоді дуже цікавило. Пам'ятаю його заклик, що потрібно відсіяти, як він сказав тоді, біблійний пісок від текстів Сковороди. От, я пригадую, що цим він спонукав мене до багатьох міркувань з приводу мови Сковороди, її природи. Постать Юрія Шевельова – це знакова постать українського світового мовознавства. Це уособлення і таланту, критичного розуму, працездатності, відданості Україні. Для нас це, для всіх, приклад для наслідування. І я сердечно дякую вам, шановний Павло Юхимовичу, за сьогоднішнє свято.
Павлівна, дякую за добрі слова. Тут я чув, присутній був професор Чижевський. Пане професоре, чи я не помилився? Так. День добрий, раз я Чи не могли б ви поділитися своїм враженням від тих контактів з професором Шевельовим, бо я знаю, що вам так само пощастило контактувати, і ви мені не раз переповідали те, що я хочу. Можливо, сьогодні зачасто звучить слово «піднесено», а мабуть така тема і така постать піднесена, що ми слово «піднесено» оцінне використовують. Прошу, пане професоре. Так, то був перший приїзд пана професора Шевельова до Польщі. І втеди приїхав перший до Варшави на запрошення професора Януша Рігера. Następnie pan Ryger skontaktował się ze mną telefonicznie, bym przyjął profesora Szewelowa w Lublinie. I byłem więc przewodnikiem, cyceronem profesora Szewelowa, który pierwszy dzień przeznaczył na zwiedzanie zabytków lubelskich. Był między innymi w kaplicy zamkowej kościoła. W drugim dniu wyjechał już do Zamościa, więc profesorowi tylko towarzyszyłem rano. Miałem okazję rozmawiać z profesorem w czasie tego pobytu, zarówno na tematy naukowe. Przy okazji powiem, że miałem już przed przyjazdem profesora wersję angielską fonologii języka ukraińskiego i profesor zadedykował mi tę książkę. Więc profesora jako wybitnego naukowca poznałem wtedy z autopsji. To tyle mogę powiedzieć w tej chwili. Dziękuję bardzo za tę szansę rozmowy. Dziękuję. Вас не чути, Павло Юхимовичу, вимкніть мікрофон. Дякую дуже, пані професоре, і прошу, колеги, хто ще хотів би сказати слово, прошу дуже. Якщо немає... Світлана Богдан піднімає руку. Прошу, пані професоре, перепрошую. Шановне товариство, насамперед, звичайно, дуже велика вдячність Павлові Юхимовичу за те, що ми запричастилися до того, що є, власне, цінностями і не лише українського мовознавства. Це дуже, придуже, як я кажу, зворушливо і справді святешно. Але я б хотіла дві слові сказати про те, що для мене особисто Юрій Шевельов на парочках моїх із культури мови, зі стилістики, ми відкриваємо ту цмарину, про яку щонайменше сьогодні говоримо, незважаючи на те, що дуже багато і праць видано Юрія Володимировича. Йде мова про проблему, яка для нас особливо зараз дуже болісна. Проблема лінгвоциду української мови, про яку так багато і трепетно, зворушливо писала і пише Лариса Терентівна Масенко. Так от, мені на думці ті факти, як студенти сприймають оцю відому історію з Юрієм Шевельовим, коли він ще не дуже українсько-центричний, пам'ятаєте його про те, що мова, якою говорять мільйони, може бути некрасивою, і як він прийшов, власне, сам до відкриття українства. І другий момент, власне, дуже важливий, симптоматичний, справді щасливі ті, хто мав можливість і спілкуватися, і чути Юрія Володимировича. Зараз, слухаючи вас всіх, згадала ті незабутні дні, коли Юрій Володимирович виступав у Львові в оперному театрі. І цікавий такий симптоматичний момент мені дуже згадується зараз, коли 20 хвилин регламент був на виступ, і 20 хвилин закінчилося, і кажуть, що ваш час вичерпаний. Я зараз не пам'ятаю, хто,
А наступний доповідач каже, що я своїх 20 хвилин віддаю панові професорові на виступ. І він такий був розчулений, зворушений, що йому дозволили більше виступати. Ну і хтось пристав так дуже, ну скажіть, коли зароджується час, дату, годину, все-таки українська мова. А пан професор розвів так ручками і сказав, отако від 6 до 18 століття шукаємо там наші злети, наші падіння і все інше. Це було так природно, це було ну так дивовижно. Залюбленість, закохано в слово, в історію мови. Мені здається, що крім всього іншого, вагомих праць, глибинних, він був надзвичайно залюбленим у те, про що він писав. Через те слухати його було справді дивовижно і з превеликою насолодою. Хай йому там на небесах його душі буде світло присвітло нашим сьогоднішнім споменам. І не лише сьогодні. Дякую вам. Дякую. Павло Ігоревич. Лариса Терентівна, я шукаю тебе. Прошу дуже. Павло Ігоревич, я вам дуже-дуже дякую вам за чудову лекцію і за те, як ви об'єднали і наукову характеристику, ну, таких головних праць Шпилю, і з його портретом, от чисто особистісним, я завжди пригадую нашу подорож спільну, тоді ви називали про художника Г, так, а тоді ж ми були в Чернігові, в нашому прекрасному Чернігові, подивились церкви і... Потім, до речі, поїхали в садибу Куліша, панька Куліша, і я пригадую, як він тоді сказав, ми всі сіли, там якийсь столик такий був, як завжди, дерев'яний, як в селах. Він сказав, я хочу зараз побути один. І він пішов сам, от туди, саме до цієї хати, де жив Пантелеймон Куліш. І... мені надзвичайно запам'яталось, теж він був унікальною абсолютно особистістю, саме з ним було надзвичайно приємно і дуже цікаво спілкуватися. А хочу особливо подякувати вам, Павло Єхимовичу, за оцей унікальний факт про третій том, спогадів, що він таки існує, адже... Всі вважали, що його немає. І Шевельов сам, очевидно, він так, ну, замаскував це. І, по-моєму, навіть десь виступаючи говорив, що немає третього. Тому що ці два і це все. А те, що ви знаєте, це точно. І те, що ми скоро матимемо насолоду читати, ну, не знаю, чи скоро, звичайно, поки це видадуть. Але це надзвичайно цінний і цікавий факт. Дякую вам дуже, Павло Єхимовичу. Дякую, Лариса Терентівна. Я з того моменту з нашої поїздки до Г, на хутір Г, я хочу сказати, що двома днями пізніше було одне продовження. Я не пам'ятаю, чи я вам розповідав, але це колега може бути цікаве. Пам'ятаєте, коли ми були там біля будиночка Г, де він творив, а тут була велика стодола така, яка збереглася, це була автентика. І вона збереглася із того моменту, коли жив Г. Але найцікавіше інше. Він її намалював, цю стодолу. За два дні після цього ми пішли із Юрієм Володимировичем до Російського музею в Києві. І почали розповідати, шукати. І там знайшовся один такий, мабуть, майже такий древній, як і відвідувач, наглядач, який фонди знав блискуче. І от ми говоримо, що ми були там, і ми бачили, а він каже, ну то що ж ви бачили? Ви зараз її побачите. І веде нас у запасники музею. І там виявляється, була картина невеликого розміру, можливо 60 на 80, така. Але хлопчик у дверях цієї стодоли у променях світла, для яке було важливо гра світла. І оця картина, каже, ми її вже років 25-30 не виставляли.
Після того, як ви розповіли, що ви там були, ми ахнули просто. Ну, ніби вчора ми там бачили оцю стодолу, і оця стодола ось тут, вона намальована. І я після того ходив зумисне до музею, і вона була виставлена, ця картина. Але в самому музеї ми знайшли ескізи до картини «Христос і розбійники». Це те, що тоді, в той момент, Юрія Володимировича, як дослідника, дуже він переймався цим. Ну, він хотів якось проникнутися глибинно цими думками. Що це було за послання, ну, людям із цього діалогу? Що, бачите, не врятувала твоя віра, а він вірив, що його ця віра врятує. Одним словом, Лариса Рентівна, я дуже вдячний вам іще за одне. І хочу, щоб сказати вам, ви багато речей Шевельова фундаментальних підготували. І викладачам університетів я би радив використовувати із цього двотомника Києво-Могилянської академії, там, де перший том мовознавства зробила Лариса Терентівна, а другий літературознавство, за те відповідав Іван Михайлович Дзюба. Так от тут, крім всього іншого, є бачення Ларисою Терентівною мовознавчої спадщини Шевельова. Там є своє бачення. І то я хотів би, щоб воно не затерлося з-поміж інших, з-поміж багатьох. Сам Юрій Володимирович дуже критично ставився до того, що про нього пишуть. Дуже критично. І він має, ну, є цьому свідчення, а саме лист Юрія Шевельова до Корогоцького, де він... Так, я знаю. Я знаю цей лист. І він там сказав, що з усього це до ювілею була серія статей, до 90-річного ювілею Юрія Шевельова. І він сказав, що єдина стаття – це золото, він сказав, стаття – це Павла Юхимовича в «Київській старовині», а все інше так собі. Ні. Я пригадую цього дня. А все інше слова. Слова. І я до цього хочу ще сказати, Павло Юхимович, ще хочу сказати просто для всіх присутніх, що я вважаю дуже цінна для студентів книжка з історії незакінченої війни, яку ми упорядкували з Оксаною Забужко. Там статті в основному такі більш популярні, і, ну, сама назва і самі статті надзвичайно актуальні, адже там йшлося про війну на полі культури України і Росії з історії незакінченої війни. От сьогодні ці слова звучать просто як пророцтво. І будемо сподіватися, що ця битва наша вже справді збройна, це остання битва, в якій ми виграємо, вже а ця імперія розвалиться. Ось я показую цю книжку, на превеликий жаль, хоча в мене навіть і шпаргалка заготовлена, але я не вмістився в часи сказати. Це, направду, питання взаємин України і Росії було одним із центральних питань, якими дуже проймався Юрій Володимирович. Він не мав якихось таких залетів, ну, чисто, ну, я б сказав би, романтичних. Це був критичний розум, прагматика. І він бачив, що корисне для України, а що для України шкідливе. І так чітко сказати, ну, що оце є злом для України,
коли він Москва, Кочубейщина і на загал підхід, оцей малоросійська самооцінка, це не кожен із таких поважних дослідників собі дозволяв. І в цьому і теж його сила. Лариса Терентівна, я, можливо, ви підтвердите, а можливо, будете опонувати, але я колегам хочу сказати, я вже сказав, що Юрій Володимирович там, де він був переконаний, він був дуже упертий. І він був дуже послідовний у відстоюванні, коли це йдеться про речі принципові. Він дуже так, знаєте, не поспішав міняти. Та я взагалі не уявляю, що він так і не міняв, особливо політичні погляди. Але він був такий, ну знаєте, кремінний. Чому я бачу і з писань його, і з тих розмов, що я пам'ятаю. Ну, бачите, от я пригадаю, щоб закінчити. Були ми з ним в Одесі. Була зустріч професорів одеських. Ну, я зробив так, щоб не просто Юрій Володимирович подивився Караваджо, побував на морі, але щоб і була вигодна для університету. Так от, це хтось не вимкнув звук. Вимкніть, будь ласка. Це, мабуть, я. Так, зараз. Так от, там був такий професор Сергієв, ну, така фамілія, очень русіст. І він, ну так, поставив питання не дуже етичне щодо українсько-російських відносин, але тоді ж це ж було ще, і тема не дуже розгорталася. Юрій Володимирович знайшов і делікатну форму, але за змістом це було все дуже чітко і дуже твердо. Так що оце я ще раз переконався. Він йшов на конфлікт, йому не треба було жодних конфліктів, але і він був твердий. Ну і останнє. В майбутньому, я думаю, що хтось знайдеться такий дослідник, який розповість про те, скільки разів навколо Шевельова так скупчувалися тяжкі радянські кегебістські хмари тоді, коли він навіть жив у Нью-Йорку. Скількох до нього засилали зумисним. І як одного разу Шевельова і Горбача трохи не вдалося використати у процесі, у боротьбі проти Стуса і проти наших борців, які 72-го року, 73-го потрапили знову за грати. Як їх виманювали, як їх зманювали, і як їм вдалося чисто, ну десь інтуїтивно, а потім улогічнивши, вони дійшли висновку, що того робити не можна, ніщо. На що вже погодився Юрій Володимирович, і могли його витягти в Радянський Союз тоді. І це була би трагедія. Але я думаю, що хтось таки напише і розкрутить ці матеріали. Це дуже цікавий, ну, такий сюжет для хорошого детективного кінофільму, як його обходили з усіх сторін. Та і зрештою ще один сюжет. Сюжет Шевельов і Гончар. Мені ну так і сталося, що
Я був з Юрієм Володимировичем Шевельовим на дачі в Гончара, коли стався розрив між ними остаточний. І тоді вже мені Юрій Володимирович сказав. Але це питання дуже таке делікатне, і його ще до кінця так і не вивчили. Бо є такі, вірніше, були такі сили, які дуже однобічно були в оцінках підходили до Олеся Леонтійовича, ну, захищали його. І тому, коли вийшла оця книжечка «Катарсис», уже після смерті Гончара, я послав Юрію Володимировичу, перед цим зателефонувавши, то він, прочитавши, він написав мені листа, де спростовує оці усі вигадки. Я ще не друкував цього листа, але колись, звичайно, я його надрукую. Лист оригінальний від Юрія Володимировича. Реакція на цю публікацію. Тобто Шевельов безмежний як особистість для вивчення, а вже не говорячи про чисто лінгвістичний, філологічний, літературознавчий дискусії його творчості. Я дякую усім, шановні колеги, за те, що ви відірвалися і зреагували на запрошення нашого інституту, і зреагували на ініціативу нашого інституту зустрітися і поговорити напередодні Дня пам'яті Юрія Володимировича. І кожен з вас усвідомив, що хоча оголошено двотомовик, а не насправді тритомовик, наш обов'язок написати четвертий том. Те, що ми бачимо, і ми знаємо, і спогади, об'єктивні спогади про Юрія Володимировича. Дякую вам усім. Шановні колеги, і нашим українцям із поза України, професору Тишевському, я дякую, українець наш провідник наших ідей. І я бачив тут професор Льонгрен із Трьомсо, із Норвегії, я бачив тут із Праги пана Вашечка, і дякую вам усім. І вам усім, шановні колеги. А Ларисі Терентівні супер подяка за її багаторічну працю над текстами Шевельова. Дякую вам. Дякую, Павле. До нових зустрічей. Дякуємо вам. До нових зустрічей. Дякую. До побачення.